Сотні ексклюзивних та раритетних автівок з'їхалися на фестиваль Old Car Land до столиці. Цьогоріч там представили не тільки найзнаковіші моделі відомих брендів, але й ті, що дали поштовх автовиробництву загалом. Наші кореспонденти відвідали фестиваль і ось що там побачили. Найстарішим автомобілям-учасникам понад 100 років. Цей Ford T 1909 року першим зібрали на заводському конвеєрі, після чого авто пішло в маси за ціною у $352. У цих машин не було бензонасосу, тож бензин йшов до двигуна самотоком. Тому, щоб авто не заглухло під час підйому, на ньому заїжджали вгору задом наперед. Це був прорив автомобілестроєння, конвеєр. Ford T, і от вони так пішли таким образом, що доступність автомобіля з'явилась, масовість з'явилась. А ось предкрадянського громадського транспорту. ЛАЗ-965Б 1958 року на такому ж автобусі Юрій Гагарін їхав по Байконуру перед стартом ракети «Восток-1». Та ЛАЗ-турист, який і сьогодні в робочому стані. ЛАЗ-697М, Маруся у нього ім'я, названня Машка, Маруся їх називали. Це турист на сьогодні, мабуть, найкращий. Лучший і єдиний зберігшийся ходовий екземпляр туриста для моделі 70-х років в світі. Більше таких немає автобусів. Це автобус господаря заводу «ЛАЗ» Ігоря. Він його мені передав на зберігання, і так ми його використовуємо. Він їздить у нас завжди при нас, що техніка повинна рухатися, щоб вона не вмерла. Цей американський «Шевроле Імпала» реставрували в Києві. Щоправда, лише поміняли відкидний дах та повернули рідний колір. Все інше в оригінальному стані з 1975 року. Так как крыша уже была на тот момент обветшалая, я заказал новую крышу с Америки. И по сути я только поменял крышу и перекрасил автомобиль. В остальном он полностью оригинальный. Все болты дюймовые. Это такой винил. В те годы не было кожаных салонов, не делались. Это был винил вот такой под кожу перфорированный. Ну, в принципе, довольно неплохое качество. На спідометрі у мене до 100 миль часа цифровка, але я розганявся десь до 150. А це один з найпотужніших та найдорожчих автомобілів преміум-класу середини 20-го століття – Bentley S2. Таку автівку могли дозволити лише найбагатші люди тих часів. Там є меморіальна табличка, ну як, вона не меморіальна, але оскільки сьогодні вони покійні, ці хазяїва, місіс і містер Макгорди. Це були соратники команди президента і клана Кеннеді. Син у них, к сожалению, во время бомбардировок Лондона, а они англичане жили сначала, потерял слух. Он основал современную школу сурдопереводов. Цей «Бентлі» є фаворитом ретро-виставки цього року. За нього у 1959 році його власник міг отримати семикімнатний будинок. Цього року ювілейна 10-та виставка ретро-автомобілів стала рекордною за найбільшою кількістю техніки. Сьогодні тут можна побачити всі авто, які отримали гран-прі на попередніх фестивалях. А ще завітати на змагання з дріфту на ретро-автомобілях та навіть раллі. Ірина Розова, Василь Мінощуков, подробиці, телеканал «Інтер».